вітання у прямому ефірі. Тема дня. За кандидата у президенти Володимира Зеленського у другому турі виборів збираються голосувати 72,2% виборців. За Петра Порошенка – 25,4% респондентів. Такі результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Наскільки відповідають оприлюднені результати реальності і що обіцяють у своїх програмах кандидати, говоримо сьогодні. Гості студії – член Асоціації соціологів України, кандидат психологічних наук, доцент ФНЕУ Андрій Гірняк та експерт обласного осередку Комітету виборців України Ігор Ковалик. Київський міжнародний інститут соціології проводив це опитування з 9 по 14 квітня. Як ви оцінюєте ці результати, наскільки, на вашу думку, вони відповідають реальності? Будь-який зріз, він є як фотоспалах, і він лише на одну секунду освітлює, скажімо, нам реальність, яка є тут і тепер. Вона, скажімо так, не стільки говорить про тенденції, один факт, скажімо, і має тенденцію до змін. Відповідно, станом на 9-10 квітня, ймовірно, були такі результати. Коли ми можемо говорити, чи, скажімо так, вони відповідають кінцевому результату чи ні, ми тільки це можемо, опираючись на екзит-поли, говорити, а не на проміжні соцдослідження. От коли ми проводили впродовж двох останніх років соцдослідження, то динаміка була наступна. Спочатку домінував Гриценко абсолютно на першому місці в Тернопільській області, потім Тимошенко, потім Зеленський і частково потім Порошенко. Тобто ми бачимо, що лідери змінювалися, і це був такий перманентний синусоїдний процес. І відповідно, щоб ми бачили, хто, власне, спрогнозували, хто ж виграє, ми маємо опиратись на екзит-поли. Екзит-поли – доволі точні інструменти соціологічні. Ну, скажімо, в Україні проведено вже 14 екзит-полів. От останній – це був 14-й. І ця практика була ще з 98-го року запроваджена. І в 13 з 14 екзит-полів результати соціологів повністю підтвердились на виборах. Окрім 2004 року, коли ми знаємо, Ющенко і президент Янукович, відповідно, там були фальшування однієї із сторін, які були підтверджені потім в суді, власне, і як інструмент соціології є доволі точною і чіткою. Але зауважу, що це результат станом от на 9 квітня. Сьогодні соціолог Київського міжнародного інституту соціології Тетяна Пісковська повідомила, що розрив між кандидатами у президенти Петром Порошенком і Володимиром Зеленським скоротився. Попрошу режисера показати ще одну графіку. Зокрема, скоротився він до 38%, що стосується Порошенка, і 61%, що стосується Зеленського. Зокрема, як ви оцінюєте таку позицію? Ну, це лише підтверджує оці слова, що динаміка є. І, відповідно, минулого разу ми говорили, що тут ще і політтехнології використовуються, скажімо, образно-емоційної подачі з боку Зеленського. Вона дуже феєрично може рости і легко захоплювати саме масову свідомість. Але її дуже важко втримати, тому що раціологічна позиція, вона більш стійка. І вона має таких своїх симпатій. То тут ми бачимо от, власне, цю динаміку уже не східну Зеленського, і це ще навіть коли не відбулись дебати. Тобто основні чинники і основний стимул реакції мала б відбутись після дебатів, коли відбудеться вкид інформаційного блоку значного і, відповідно, змінить шальки терес саме тих людей, які не визначилися. А ми говорили, що таких є дуже багато з огляду на те, що їхні кандидати стали непрохідними ще в першому турі. Ну, можу сказати,
сказати, наприклад, що по тому ж, скажімо, соціологічному опитуванню КМІС, 17,9% не визначилися по їхніх підрахунках. І плюс до того, що 8% взагалі відмовилися сказати свою думку. Тобто запас достатньо серйозний. От. Ну і ті люди, які голосують за одного чи іншого кандидата, зараз зголошуючи це дійсно, от, як мій колега каже, з дебати, вони визначать, скажімо, якісні, професійні дані цих людей двох, які претендують на, скажімо, посаду президента України. Тоді, напевно, і буде певний вже злам в цих питаннях, і будемо мати вже більш-менш такі орієнтовні проценти перед вже безпосередніми виборами. Громадська організація «Центр.UA» презентувала результати аналізу передвиборчих програм кандидатів. Пропоную переглянути коментар. Кандидати більше намагаються боротися за емоції, а не за розум виборців. Громадська організація «Центр.UA» розробила спеціальний інструмент, який називається «Вибори 2019», за кого голосувати, для того, щоб повернути раціональність в українську політику, для того, щоб виборці перед тим, як голосувати, ознайомлювалися з програмами кандидатів. Ми в зручному форматі виокремили позиції по конкретних сферах політики, за які відповідає безпосередньо президент. Тут важливо розуміти, перш за все, повноваження президента, що президент, згідно статті 106 Конституції, відповідає за державну безпеку, цілісність і оборону. Він є головнокомандувачем Збройних сил, а також відповідає за геополітику, тобто є головним дипломатом. Фактично президент не вирішує питання з дорогами, не підіймає пенсії, не знижує тарифи, не відповідає за податки. Так, звісно, президент має право вето і право законодавчої ініціативи вносити на розгляд парламенту. Проте це не є основних компетенціях президента. Якщо говорити про євроінтеграційний напрямок, то обидва кандидати фіксують, що вони за євроінтеграцію, але проте Зеленський у своїй програмі не зазначив ні про вступ в ЄС, ні про вступ в НАТО, проте на уточнення наших аналітиків він за євроінтеграцію. Порошенко ж планує подати заявку до вступу в НАТО в 2023 році, проте якщо він виграє в другому турі, то виконувати цей план доведеться вже наступному гаранту, адже не можна балотуватися більше, ніж на два терміни. Якщо говорити про оборону, то Порошенко планує модернізувати Збройні Сили України, підвищити матеріально-технічне забезпечення, заробітні плати. Зеленський, в свою чергу, зважаючи на останні скандали в «Укроборонпромі», планує зменшити корупцію в оборонній сфері, також ліквідувати монополію «Укроборонпрому» і, знову ж таки, підвищити заробітні плати. Багато кандидатів говорять про підвищення заробітних плат і таке інше, проте вони не говорять, яким чином, де вони візьмуть кошти, і загалом по програмах немає чітких кроків, як вони планують досягнути поставлених цілей. Зазвичай цілі є такі декларативні, загальними фразами вони описують свої наміри. Наразі хочу звернутися до вас, пане Ігоре, маєте можливість продовжити, зокрема, аналіз програм кандидатів. Ну, тут, щоб повернутися до того, що сказано, власне, ну, декларативність програм, тут нічого дивного немає, тому що будь-яка програма – це є такий згусток, зжатість такої розуміння продовження ситуації в країні кожним з кандидатів в президенти. І ну, стосовно компетенцій, так, звичайно, що президент має певні компетенції, і він не може їх переходити, бо є компетенції парламенту, є компетенції Кабінету міністрів. Але, знову ж таки, тези, які свої бачення, що він буде, яку політику він буде проводити, значить, відповідно, він може дати. В економічному, там, в освіті, в гуманітарній частині, точніше, в економічному, ну, зокрема, боротьбі з корупцією і так далі. Ну, щодо все-таки, от видно, що кандидати по-різному будували свої програми. Перше, ще що кандидат президента Порошенко, Петро Порошенко, він будував свою програму на тому, що він робив. Тому що йому не вдалося і вдалося, і відповідно він це все вибудовує власне в продовження. Це як вектор продовження того, що він робив. От і тому, наприклад, там і НАТО, і власне ЄС, і це все вказано в Конституції. Тут є моменти свої. Стосовно іншого кандидата, наприклад, по безпековому блоці, це значить Володимир Зеленського, то відповідно він будує це ну такому тільки означеному варіанті, тому що взагалі його компанія будується на означеному варіанті, і це відбувається в програмі. Тобто він показує, що він буде рухатися в НАТО ЄС, він каже про це, про що він значить буде рухатися в тому напрямку, але з іншого боку, він також не зазначає.
визначає, та як каже колега, власне, що яким чином це він буде робити і на що буде спиратися. Значить, з іншого боку, тут, наприклад, коли брати оборонну частину, що в програмі Порошенка позначено, що це, скажімо, є покращення зброї, закупівля нової зброї, це і соціальні пільги для військовослужбовців. Ну, в програмі, знов-таки, Зеленського вказано ще на збільшення зарплати військовослужбовцям до рівня НАТО. Це знов-таки це потрібно ще зробити. І це добре, що кандидат президента хоче це зробити. Не один питання, що знов-таки, як це зробити. І, значить, тобто прагматичність програм різна. Прямо скажемо, що діючого президента вона більша, в Зеленського менше. Але з іншого боку, прагматичність програми Зеленського каже про те, що він хоче, значить, він буде виступати на підтримувати Верховній Раді прийняття закону про імпічмент президента, про референдум, зміни закон про референдум, про місцевий референдум. Він буде підтримувати закон про зняття депутатської недоторканності. Ну, власне, він буде підтримувати ті закони, які не зовсім вдалися, скажімо, теперішній владі. От. І це, звичайно, грає йому на руку. З іншого боку, власне, ці його прагнення так само, вони, скажімо, потрібно підтримуватися якоюсь фракцією в парламенті. Цього ще немає. Тобто, бажання є. Яким чином це робити, знов-таки, немає. От. І в країні, яка в такому стані, як наша, наприклад, тут зрозуміло, що одні люди вибирають зміни, чітко визначені зміни, а іншого боку, це, скажімо, люди хочуть, значить, підтримки безпеки. От якраз в цих моментах, по програмах, навіть видно, яким чином будує, власне, цю, скажімо, в уяві, власне, майбутньої роботи ці два кандидати в президенти. Ну, стосовно, я ще зачеплю тези по економіці. Наприклад, тут також різні боки, так? Якщо в програмі Володимира Зеленського прозазначено, що він буде прагнути застосувати нульову декларацію. Тобто, це пробачити, скажімо, нажиті статки незаконним шляхом всім тим людям, що в Україні десь їх ховають, так? Для того, щоб вони сплатять якийсь відсоток бюджету, відповідно, скажімо, це їм пробачиться, і далі буде країна рухатися від нуля, спочатку, що вони узаконять свої статки. Скажімо, стосовно Порошенка, він каже про те, що, значить, він введе податок на виведення капіталу і, значить, забере податок з прибутку підприємств. Тобто він, знов-таки, інший шлях залишення коштів в країні тільки за зміни оподаткування. От, різні вектори. Так само можна казати за ринок землі. Ну, наприклад, от Зеленський вказує, що він за прозорий ринок землі, знов-таки не кажучи, як він це зробить. З іншого боку, Порошенко, він акцентує свою увагу на підтримку сільськогосподарських підприємств переробних і, значить, законодавчого забезпечення гарантій, значить, власності на землю. От, також так не обмірковано до кінця. І стосовно економіки, ще цікаво такий от факт, в програмі проявляється, що Зеленський зауважує, що він буде підтримувати великих інвесторів. Значить, Порошенко каже, що він буде підтримувати, скажімо, такі портфельні інвестиції великі. Ну, знов-таки, підтримувати великі інвесторів президент просто не зможе, по тій причині, що це буде певний вихід за законодавчу базу, яка присутня сьогодні, розумієте? Це не можна казати цього навіть. Але, тим не менше, це вказано. Це означає, що це людина нова, кандидатує в президенти. Відповідно, він в програмі вписує речі, які, в принципі, неможливо вже, от, наприклад, зробити. І такі от, скажімо, моменти є присутні в багатьох факторах. Я попрошу, може, колега продовжить. Ми маємо ще одну графіку, попрошу вже зараз нам показати, яка, зокрема, графіка відображає те, які основні позиції у програмах кандидатів. Пане Андрію, наразі маєте можливість додати. Хотів би сказати, що за нашими дослідженнями лише не більше 3% респондентів сказали, що вони читали будь-яку програму. А щоб порівнювати декілька і опиратись на раціологічні порівняння, цього люди не вдаються, тому що банально не довіряють, тому що жодна із програм не була ніколи реалізована. Відповідно, ми розуміємо, що в програмі це лише декларації, коли кандидат хоче сподобатись. І нічого не говориться про непопулярні радикальні зміни. Це можна порівняти, скажімо, лікар-хірург, який може зробити покращення, радикальне, вдаючись до непопулярних, болісних для пацієнта, скажімо так, на першому аспекті, то ці якраз моменти замовчуються. От уявіть собі, що
святий князь Володимир Великий, який привніс християнство в Русь. Ви думаєте, його би підтримали на виборах, скажімо, як він скаже раз своїм вольовим рішенням, враховуючи геополітичні обставини, сказав, завтрашнього дня ми всі християни. Так? От, сказав би хтось з наших претендентів щось подібне. Так? Тобто, в цьому аспекті порівняти, якщо ці дві програми, то все-таки програма Порошенка більше зовнішньо орієнтована і, на мій погляд, більше відповідає функціям, власне, президента, так, який визначає стратегію і зовнішньополітичні взаємини. А програма Зеленського більше зорієнтована на внутрішнього споживача і, відповідно, вона має більш такий пропагандистський, частково навіть популістичний аспект із заявами там підняти зарплати вчителям, скажімо, до 4000 доларів, але не показуючи механізмів, як він це збирається зареалізувати. А чи помічали ви обіцянки, які, в принципі, не відповідають повноваженням президента? Ну, власне, типу, наприклад, введення навіть податку, це що пропонує Порошенко, чи нульова декларація, вона не зовсім відповідає повноваженням президента, тому що це фактично буде в Верховній Раді було, значить, обговорюватися, і відповідно це буде приймати рішення вже депутати. От, знов таки, та і багато, власне, можна сказати, я ж перелічив, що, власне, певні сфери, гуманітарна сфера, зокрема. Ну, зокрема, Зеленський, наприклад, в гуманітарній сфері, взагалі, значить, в культурі він взагалі нічого не пропонує. Як так от, трохи дивно це, бо він представник же ж фактично поп-культури, і достатньо такий, ну, відомий топ-менеджер в цьому плані. Порошенко, він далі продовжує те, що він, скажімо, робив, він каже там про підтримку книговидання, підтримку фільмів і всього іншого. Ну, знов таки, він про підтримку каже, але, ну, він може фонд створити, підтримувати умовно, але все-таки буде приймати уряд рішення, скільки коштів на це виділити, яким чином це має бути. Тобто, ну, є моменти, розумієте, коли кандидат президента хоче сказати з цього приводу, значить, якусь свою думку, твою тезу, але він до кінця за неї не гарантує. Я ще от хочу, скажімо, додати до того, що казав колега, що є програма, вона і зорієнтована назовні. Тобто, значить, представники, посли інших країн, які з нами, скажімо, в якихось стосунках є ці країни, скажімо, уряди інших країн, вони дивляться по програмі також, тому що вони оцінюють те, що публічно зголошено кандидатом. І, відповідно, з ним на цю тему ведеться якась бесіда, тому що кожна теза, закладена в програмі, яка стосується зовнішньої політики чи безпеки країни, вона якимось чином відображається на інтересах наших партнерів. І це так само важлива річ. Тобто не тільки для внутрішньої потреби, але й для зовнішньої. І оце зараз якраз поїздки Зеленського і стосунки з послами, і з Порошенка так само, вони і кажуть про те, що намагаються представники інших країн з'ясувати більш чіткі позиції, скажімо, тез, які зголошені в програмі стосовно зовнішньої політики, безпеки, зокрема, економіки, значить, навіть тезові речі. Тобто це також важливо все-таки програма. Хоч їх не читає, ви кажете, внутрішні, значить, виборець, але їх читають ті люди, які будують зовнішні стосунки нашої країни. Тут все-таки програми важливі, тут нема що казати. Наші київські колеги дослідили історії обох кандидатів, Зеленського і Порошенка. Пропоную переглянути відеоматеріал. «31 грудня 2018-го в ефірі телеканал «1+1» Зеленський оголосив про намір балотуватися у президенти України. Дещо пообіцяю і одразу виконаю. Дорогі українці, я обіцяю вам піти в президенти України». Ця заява прозвучала перед самим Новим роком, коли на інших телеканалах показували привітання президента Петра Порошенка, телеканал «1+1» показав його після 12-ї ночі. На каналі «1+1» виходять розважальні програми та фільми виробництва студії «Квартал 95» за участю Зеленського. За даними агентства «Українформ», кінцевим бенефіціарним власником телеканалу «1+1» є олігарх Ігор Коломойський. Сам Зеленський каже, що з Коломойським його пов'язують бізнес-відносини і що останній не втручається в редакційну політику та не вказує, кого з політиків висміювати в шоу.
У податковій декларації Зеленський вказав 7,3 мільйона гривень прибутку, квартиру в Ялті, банківські рахунки на суму 434 тисячі доларів. Згодом додав інформацію про кіпрську компанію Green Family. Зробив це після того, як журналісти схем показали розслідування про офшорну компанію кандидата в президенти, яка досі працює у Росії. У своїй програмі Зеленський, зокрема, пише: «Ми повинні вибороти мир для України. Перед гарантами за Будапештським меморандумом і партнерами з ЄС ми ставитимемо питання підтримки України у прагненні завершити війну, повернути тимчасово окуповані території і змусити агресора відшкодувати завдані збитки. Здача національних інтересів і територій не може бути предметом жодних перемовин. Рух України до НАТО та інших подібних об'єднань – запорука нашої безпеки, у яку я вірю, та яка повинна отримати підтвердження через всеукраїнський референдум». Політолог Олексій Гарань вважає, що у пункті щодо зовнішньої політики, яка є одною з основних компетенцій президента, бракує конкретики. Зовнішня політика. Європейського Союзу взагалі нема. От немає. Я, значить, так перечитав, думаю, може я помилився. Немає Європи, немає Європейського Союзу. Так? От, власне, що буде далі? У нас є асоціація. Ми якось поглиблюємо, ми далі інтегруємося чи ні? Повну програму Володимира Зеленського можна побачити на сайті Центрвиборчкому. У першому турі, за даними ЦВК, Зеленський зайняв перше місце. Він отримав 30,24% голосів. Отож, ми побачили, як починалася історія обох кандидатів, зокрема, що стосувалося їхньої виборчої кампанії. Наразі хочу поставити таке питання, як можете охарактеризувати їхні виборчі кампанії? Ну, скажімо так, для мене як психолога не дивно, що візуальний канал, який переважно використовує Зеленський, більш популярний. 85% людей є візуалами. І мінімально аудіо, скажімо, то якщо Порошенко апелює словами і до раціологічного якогось підкріплення, то програма Зеленського більше базується на візуальній картинці, що легше сприймається великою кількістю непідготовлених, скажімо так, до якоїсь аналітичної роботи громадян. Далі у нас є дві півкулі. Ліва відповідає за раціологічне сприйняття, а права за образно-емоційне, асоціативне. І, відповідно, легше заходить той матеріал, який є емоційно забарвленим. І, відповідно, включається і емоційна пам'ять, яка найсильніша. І, знову ж таки, раціональні якісь аспекти важче обробляються. І, відповідно, пропорції людей з вищою освітою, їх є менше в структурі електорату загалом України виборців, ніж людей без вищої освіти. І тому от така диспропорція. Далі Порошенко будує переважно на своїх минулих досягненнях, а Зеленський на критиці, що значно легше, скажімо, тому що легше знайти прихильників, так, що ми об'єднуємося проти когось спільно. Відповідно, оці досягнення Петра Олексійовича, на думку населення, не завжди є такими масштабними. От, наприклад, Віра, так, і Томос. В процесах секуляризації, розмежування держави, церкви і церкви, те, що відбувається в Західній Європі, і те, що актуальне для молоді. Я спілкуюся як викладач з молоддю, і відповідно, ну, зайдіть до церкви, чи ви побачите переважаючу частину. Це якраз електорат Зеленського, який, ну, для є не настільки важливим цей чинник віри. Армія, наприклад, ми бачили в першому турі, армія з невеликою перевагою, але підтримала все-таки чинного президента. Далі відбувається певне таке роздвоєння в свідомості виборця, Голобородька, скажімо, і реального претендента в кандидати Зеленського. За дослідженнями, знову ж таки, соціологів, якірним електоратом Зеленського є виборці Півдня саме. І цікавий факт, що на думку 15% мешканців сільських
населених пунктів півдня, 15%, вважають, що Голобородько був реальним президентом, а Зеленський – його представник. І, відповідно, важко оцей образ, скажімо, образний, ефектний і відділити від реального кандидата. Відповідно, дуже, скажімо так, в людей оцей образ і запит на антикорупціонера, він втілений і персоніфікований в цьому образі. Хоча люди, ну, мали би розуміти, от навіть з вашого оцього сюжету, що, ну, скажімо так, людина має і кіберську компанію, і активи в Росії, і є багатою людиною, яка багата людина, яка сталася в тій системі, так? І відповідно, щоб реалізуватись і бути успішним бізнесменом, медіа проект реалізувати, в тій системі потрібно було і грати за тією системою, так, за правилами тієї системи. І останнє, що скажу, якісь такі порівняльні аспекти, що в Зеленського використовується технологія отакого кота в мішку, чим менше я говорю, тим більше я маю прихильників, тому що моє мовчання інтерпретують на Сході і на Заході зовсім по-іншому. Скажімо, питання мови. А він мовчить, думають, на Сході, так? Він же ж російськомовний, ми ж розуміємо, що він не буде, напевно, так активно відстоювати ідеї там єдиної державної мови. А на Заході думають, він мовчить, значить, він нічого не буде змінювати. На Півдні мають інші очікування. І от оці атрибутивні приписування цьому мовчанню різних смислів дасть те, що неминуче один з цих, скажімо, південь, північ, захід, схід, тільки один, скажімо, попаде у свої очікування, а три будуть розчаровані неминуче. А ще тут використовується технологія так званих розмитих латеральних зв'язків. Я поясню, що це так, як проповідь в церкві. Не давай конкретики ніякої, і відповідно, щоб та проповідь стосувалася кожного. Тоді, як компанія Порошенка, вона максимально чітка і конкретна. Якщо він за українську мову, відповідно, він відсікає від себе частину електорату Сходу і Півдня, бо вони не настільки підтримують. Якщо він за автокефалію, значить, він відсікає автоматичну частину, значну своїх виборців. Тоді, як Зеленський, ну, не хоче цього робити, і в цьому аспекті я як психолог можу сказати, є конкретна маніпулятивна технологія. Чи маєте що додати? Маємо ще кілька секунд до завершення ефіру. Скажу ще одне, що власне чому така ситуація власне у виборах зараз? Тому що з іншого боку, виборець він очікує змін. І заради цих змін, от проявляється, в нас є, скажімо, виборців зараз проблема з, значить, з патерналізмом. Так, це ми з радянського минулого, і цей патерналізм живе в людях того часу. І це одна проблема, але є ще друга проблема – фаталізм. Тобто люди деколи годяться на те, щоб було будь-як, але не так, як зараз. І це так само дуже впливає на сьогоднішню, значить, ну, таку виборчу кампанію, яка проводиться. І якраз і тут якраз є проблема, яку потрібно вирішувати буде майбутньому президенту, щоб міняти і патерналізм, і фаталізм, щоб люди все-таки якось, скажімо, по-іншому стали дивитися на своє майбутнє. Тож я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з членом Асоціації соціологів України, кандидатом психологічних наук, доцентом ТНЕУ Андрієм Гірняком та експертом обласного зосередку Комітету виборців України Ігорем Коваликом. До зустрічі в ефірі.